Свічки, що не бояться дощу, снігу та морозу, створив винахідник із Кременчука на Полтавщині Сергій Дорошин. Колишній військовий добре знає, наскільки така річ потрібна в польових умовах. Разом із братом і товаришем налагодили виробництво універсальних розпалювачів вогнища і відправляють їх бійцям АТО. Готові до серійного виробництва і мріють, аби таку свічку мав кожен наш солдат. Ложимо її під дрова, вона в режим вийшла, тепер вітер її не буде гасити. Не боїться вітру, морозу, снігу та вологи. Кременчуцький винахідник Сергій Дорошин створив універсальну свічку для розпалювання вогнищ. Незамінна річ у польових умовах, їй під силу розпалити багаття. Горить свічка 10 хвилин і не гасне під дощем і снігом. Виробництво разом із братом і другом налагодили в гаражі. Цей агрегат, будемо так говорити, він передігат, коли-то робився ще при Совєтському Союзі, робився для вижимання олії. Вот. А это все просто переделано. Почему? Потому что что было под руками, то есть больших денег нет, что было под руками, с этого вот и придумали. Свічки виготовлені зі спеціальної суміші, компоненти якої винахідник тримає у секреті. Каже, довго думали над пропорціями, вираховуючи саму формулу, а відтак кількість потрібного матеріалу. Засипаю я вже готову смесь, яка состоїть із 5 інгредієнтів. Вони повинні бути всі сухі. Всі сухі. Ті ж самі пілки, сплав, воск, він з'єднує. Якщо ж трохи більша температура на 5 градусів, воно все плавиться. Якщо менше на 5 градусів, воно просто-напросто не з'єднує. Універсальні свічки відправляють бійцям АТО. Винахідник Сергій, як ніхто, розуміє, що вони там вкрай потрібні. Адже він, колишній військовий, пройшов Афганістан, там осліп. Згодом операція «Зір» повернула, але на передову чоловіка вже не беруть. Вирішив хоч так допомогти побратимам. Последние полгода мы усиленно разрабатывали их уже вплотную, потому что в связи с нашими боевые действия, все, ребята на холоде, им действительно тяжело там разжечь костер быстро. Мы как раз их вот такие упаковки, мы их складываем в такой стик, обматываем и отправляем ребятам на АТО. Військові на Сході отримали вже 3 партії таких свічок. Доброволець місцевого батальйону Олександр нині під Дебальцевим. Каже, свічки не раз уже стали в пригоді. Ними й буржуйки розпалювали, і їжу підігрівали. У польових умовах ми їх не саме пробували, їх після дождя заламовуєте віток мокрих, ложите, і одної свічки достатньо для того, щоб розпалити мокрі дрова. Ми знаходилися в ангарі, під свічку вложили під банку тушенки, і вона її розігрівала. В упаковці вартістю менше 5 гривень – 5 свічок. Починав Сергій із 30 штук на день. Нині може зробити до 500. Хоче, аби такі свічки були у кожного українського вояка. Визнає, винахід далекий від ідеалу, тож постійно його вдосконалює, щоб полегшити життя нашим захисникам. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти ICTV.